Всім привіт! Мене звуть Іра. Знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео про сукуленти, зокрема про підживлювання сукулентів, як, коли, чим правильно підживлювати, і мій безпосередній досвід, тому що він в мене трошки відрізняється від стандартів. Також обробки сукулентів. Також чим, коли, від чого, і профілактичні обробки. Чи роблю їх я і чи варто це робити. Такі питання ми розглянемо. І ще я хочу вам сказати щодо цього підвіконня, тому що багато питань мені задають в коментарях, скільки його ширина і як воно в мене таке широке, як я його зробила. Коли мені склали балкон, то я попросила майстрів зробити мені максимально широке підвіконня. Вони посміялися спочатку, думали, що я зібралася на ньому, можливо, відпочивати, спати. Потім побачили мою кількість рослин і стало все зрозуміло. І зробили мені максимально можливу ширину 40 см. Як бачите, сюди стає оцей стандартний оцей піддон, в якому розсаду вирощують, і ще залишається ось трохи місця. По боках це було зробити неможливо, тому що, як я зрозуміла, воно буде заважати, виходити за межі цієї квартири. А з тієї сторони ще й кондиціонер висить, тому це неможливо зробити. Балкон мені тут не розширяли, він вузенький. Але за рахунок того, що підвіконня висунули, здається, наче багато місця. Але все ж таки інколи наставлю так рослин, або щось так зацвіте, і приходиться трішки бочком тут пересуватися. Ну, а так, в принципі, мене все влаштовує. Звичайно, я б ще ці бокові хотіла б собі розширити, але вже маємо те, що маємо. Але спершу я хочу вас пригостити. Цей зефір я зробила власноруч. Це одне з моїх багаточисленних хобі, які допомагають мені відволіктися від сьогодення, окрім вирощування рослин, і дають мені змогу заспокоїтись. Тож я вирішила у окремих відео записувати своєрідний, це не майстер-клас, бо я не професіонал, просто записувати процес створення того чи іншого смаколика, або свічки, або створення якоїсь в'язаної, можливо, речі. І, можливо, ви надихнетеся також цими процесами і захочете створити щось самі. Тож, відео, як я готувала цей зефір, я вже змонтувала, і наступним відео воно вийде. А ми з вами зараз повертаємося вже до рослинних справ. Тож переставила камеру на рослини і давайте тепер поговоримо про підживлення сукулентів. Бо питання, чи потрібні їм добрива, звучать достатньо часто. І відповідь тут проста. Все залежить від умов. Від того, яка зараз пора року, тепло чи ні, скільки світла отримає рослина і що ви взагалі хочете від неї отримати. Якщо зараз холодно, світла мало, день короткий, підживлювати сенсу немає. Рослина в цей час не росте активно, вона просто собі стагнує, живе спокійно. А от коли тепло, багато світла, довгий день, хоча б 8-10 годин нормально розсіяного світла, тоді починається активний ріст. І от тоді можна думати про підживлення. Але знову ж таки, не всім і не завжди. Наприклад, кактуси. Якщо ви чекаєте цвітіння, то, звичайно, підживлення може допомогти. Зробити його більш таке масове і гарне. Потім аденіуми. Якщо вони активно ростуть або готуються цвісти, теж можна підживити. Але якщо ми беремо варігатні рослини або маленькі дітки, тут треба бути дуже обережними, тому що надлишок поживних речовин може зробити рослину більш витягнутою. Вона може втратити компактність або втратити свою цю красиву варігатність. А ми ж купуємо такі дорогі рослини не для того, щоб вони стали просто зеленими, правда? Тепер, мій досвід. Що роблю я? Я підживлюю аденіуми, кактуси, лісові кактуси, сансів'єрії і лише в теплу пору року. Приблизно раз на 2 тижні, не частіше. Я використовую добриво зі зменшеною кількістю азоту, формула 10-30-20. Чому менше азоту? Бо саме азот відповідає за активний ріст зеленої маси. Якщо його забагато, сукуленти можуть витягнутися і стати менш компактними. А мені це не потрібно. Тому я обрала для себе такий варіант. У мене зараз добрива фірми Peters. Для декоративно-листяних рослин я використовую універсальне 20-20-20, а для сукулентів саме 10-30-20. 10 азоту, 30 фосфору і 20 калію.
Щодо варігатних і таких більш примхливих сукулентів, я їх практично не підживлюю. Я просто раз на 1,5-2 роки міняю їм субстрат. У свіжому субстраті вже є поживні речовини від торфу, і для маленької компактної розетки, що мені потрібно, цього достатньо. Мені не потрібні гіганти, мені потрібні акуратні, щільні рослинки, і щоб вони не втрачали свою варігатність. Можливо, мій підхід трохи відрізняється від того, що ви десь бачили в інтернеті, але я ділюся лише своїм досвідом. Він у мене працює і мені цього достатньо. Знаєте, інколи сукулентам потрібно не більше добрив, а більше світла і менше зайвої уваги. Отак я вважаю. Ну що ж, з добривами, мені здається, ми розібралися. Тепер переходимо до другої частини – шкідники, хвороби і обробки сукулентів. І знову ж таки, виключно мій досвід. Почну з того, що міф про те, що сукуленти ніколи нічим не хворіють, залишається міфом. Так, вони витриваліші за більшість інших кімнатних рослин, у них дійсно краща стійкість, але це не означає, що їх ніхто ніколи не їсть і нічого їм не загрожує. Якщо ви вирощуєте сукуленти на подвір'ї, у теплиці, на відкритому балконі, то шкідники, звичайно, можуть залетіти абсолютно спокійно, і якщо їм сподобається, вони залишаться. Те саме з хворобами. Якщо поганий важкий ґрунт, надмірна вологість, мало повітря, сирість, холод, то і грибкові проблеми, і цвілі, навіть борошниста роса можуть з'явитися. У таких випадках обробки, звичайно, потрібні. Тепер про мене, мій досвід. Ви знаєте, що я часто отримую рослини за кордону, переважно з Південної Кореї, лише з Південної Кореї. Дорога займає близько місяця. І, якщо чесно, то я вважаю, що за цей час, якщо щось є, то воно проявиться. Але головне, що я роблю після отримання, це карантин. Тобто я не проводжу профілактичні обробки, а я влаштовую карантин. Рослини приходять без коріння, з помитим корінням. Я розставляю їх окремо над пустими пластиковими стаканчиками без ґрунту. І вони окремо стоять від усієї колекції, спокійно вкорінюються. І так вони в мене стоять десь близько місяця. Ну і поки жодного разу за весь період отримання рослин у мене ніхто ніде не виліз з сюрпризом. Але це не означає, що я ніколи нікого не обробляю, жодну рослину. Ні. Я спостерігаю, якщо проблема вже є, тоді звичайно. Якщо це шкідники, я використовую системний інсектицид. Якщо грибкові проблеми, то системний фунгіцид. Використовую саме системні препарати, тобто ті, що проникають у тканини рослин. Колись у мене був борошнистий червець на аденіумах, тоді я замочувала їх у розчині системного інсектициду, потім добре просушувала, і проблема вирішилася. Коли була підозра на борошнисту росу, проливала окремі сукуленти фунгіцидом. Тобто я реагую по факту проблеми, а не про всяк випадок. Якщо ж ви дуже переживаєте після покупки нової рослини, можна зробити профілактичну обробку. Наприклад, приготувати бакову суміш, тобто змішати системний інсектицид плюс системний фунгіцид у пропорціях, які вказані там виробником на пакуванні, і замочити рослину приблизно на півгодинки. Але тут дуже важливий момент. Температура має бути хоча б приблизно 20 градусів. І після замочування рослину потрібно добре просушити. Бо якщо ви замочите сукуленту в холодному приміщенні і залишите його вологим, то більше шкоди буде не від шкідників, а від оцих ваших маніпуляцій. Щодо тих рослин, які вже давно ростуть у мене, профілактично я їх не обробляю. Я просто за ними постійно спостерігаю. Вони в мене на очах, як то кажуть, і я бачу, якщо щось починає виглядати не так. Зміна кольору, листя втрачає тургор не через те, що я підсушила, плями, якийсь пригнічений такий вигляд. І тоді вже приймаю рішення. І ще один момент, дуже важливий, як я вважаю, щодо сукулентів. Буває таке, дивишся на рослину і здається все. Треба терміново рятувати, проливати фунгіцидом, наприклад, робити щось серйозне. Але з мого досвіду не раз було таке, що сукуленту достатньо тепла, хорошого світла і щоб його просто залишили в спокої.
У мене так відновлювалися і аденіуми, і ехеверії. Трошки підгнивали, виглядали сумно. Я нічого не робила, просто створювала нормальні умови, і вони відновлювалися самі. Я вважаю, що іноді ми починаємо лікувати те, що можна було б не чіпати. Тому мій підхід такий: профілактично я не обробляю, нові рослини лише карантин, препарати лише при реальній потребі або підозрі на реальну потребу. І перш за все, правильні умови утримання, вирощування рослин. Можливо, я не права, можливо, хтось робить інакше, але мене запитували, і я ділюся своїм досвідом, тим, що працює у мене. Тож, загальні такі виводи для вирощування сукулентів залишаються незмінними. Гарне освітлення, нормальна температура в цих рамках норми, ну і своєчасний полив. І все буде добре, і ваші рослинки будуть рости гарні, здорові і радувати вас. Сьогодні в нас, як бачите, просто зміна картинок, тому що мені хотілося донести до вас інформацію, і тому, думаю, будете розглядати мої сукуленти. Тож, давайте зробимо загальний висновок із вище сказаного. Підживлюю я сукуленти лише в період активного росту, використовую добрива зі зниженим азотом, варігатні рослини майже не підживлюю, це працює пересадка. Нові рослини – обов'язковий карантин, де близько місяця, не менше. Обробки лише при реальній проблемі. І перш за все створення умов для вирощування сукулентів. А які це умови, я розповідала в попередньому відео, там, де ми з вами розбирали освітлення, полив і температурний режим для гарного вирощування сукулентів. Повторюсь, це лише мій досвід, можливо, ви зі мною не згодні, пишіть про це, але я так роблю, в мене так працює, і тому я ділюся з вами. Ну що ж, сподіваюся, це відео було для вас цікавим, можливо, навіть комусь корисним. Мені це буде дуже приємно. А вам величезне дякую за ваші лайки і теплі коментарі. Мене це дуже надихає створювати новий якийсь цікавий, можливо, корисний контент, можливо, просто заспокійливий контент. Тож, до зустрічі у нових відео. Всім па-па!